2 липня профільний парламентський комітет схвалив до другого читання законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення виборчого законодавства з поправками. Вони передбачають запровадження пропорційної виборчої системи депутатів місцевих рад в громадах, де кількість виборців складає 10 тисяч і більше. Це має бути чиста мажоритарка. Тобто і мажоритарка, вона дає можливість громадським діячам висуватися і мати підтримку громадських організацій, які знають, кого вони висувають і яка людина себе зарекомендувала. Голова Асоціації міст України, мер Києва Віталій Кличко, звернувся до президента та парламенту України щодо недопустимості запровадження партійної системи на місцевих виборах. Сьогодні на мирну акцію під Верховною Радою України зібралися представники самоврядування з усіх куточків країни. Вони тут, щоб не допустити внесення антидемократичних змін до виборчого законодавства щодо місцевих виборів. Міський голова Києва Віталій Кличко теж прибув на акцію. Україна – це міста, містечки, селища. І переконаний в тому, що депутати повинні чути тих людей, які зараз є представниками громад. Я зараз зустрів тут багато моїх колег, мерів міст, які приїхали зі всієї країни. Тому що ми хочемо, щоб нас почули. Асоціація міст України у зверненні акцентує, що зміна системи місцевих виборів відбувається безпосередньо перед самими виборами. А це є недемократичним і протирічить європейським та світовим стандартам. Ірина Постолюк, інформаційна агенція «Погляд».